За останній рік істотно збільшилися звернення людей до ЗМІ через комунальні негаразди. Все через те, що люди не знають, як їм достукатися до міської влади на чолі з Ігорем Тереховим. Жителі профспілкового бульвару доведені до відчаю, бо в їхньому районі спостерігається скоріше відсутність інфраструктури, ніж її наявність. Постійні перебої з водою, розбиті внутрішньоквартальні дороги і тротуари, розриті і кинуті на призволяще траншеї. А сьогодні там ще й сталася аварія на водогоні, яку ніхто не ремонтує. Із людьми поспілкувалися наші журналісти. Дороги взагалі ужасні. Дуже багато років одні й ті ж ями. Ніхто нічого не робить. І воду дуже часто відключають. Ну, це на даний момент от є. А часто дуже гарячу, холодну дуже часто відключають. Буває таке, що говорять на місяць, а відключають на три. Постійно прориви. Ну, постійно ці ріки, так. Нету у нас води. Давно нету води? Давно у нас нету води. У нас часто такі катаклізми. Це вулиця Рабкорівська у Новобаварському районі. Самого ранку тут тече справжня річка. Прорвало водогін. Метром ніже от бурліть, бачите? З двох люків шурує і ноль внимання, нікому нема діла. А на сусідньому профспілковому бульварі у дворі будинку номер 64 робочі вже майже три тижні, як розкопали траншею, а коли її зариють, говорити не хочуть. Ну, я вас спрашиваю, як довго будете робити? Я не можу вам відповісти на це. Чому? Комунальники на розритій траншеї з'явилися тільки сьогодні, але пробули недовго. Через півгодини техніка вже покинула розкорочений двір. Перший день сьогодні. Та вже, мабуть, неділі три точно. Розрили, ну, мабуть, неділі 2,5, десь. Да, у нас во дворі там розрили, і вже неділі дві, мабуть, не ремонтують. А чого? І діткам гулять негде. А ось так виглядають внутрішньоквартальні дороги. Хоча точніше було б сказати внутрішньоквартальні ями, бо асфальта тут набагато менше, ніж розбитих місць. Крім того, біля смітників вивалене сміття, яке ніхто не прибирає. Але люди вже просто не вірять, що у їхньому районі міська влада наведе лад. Кажуть, що намагаються привернути до себе увагу виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова, чи хоча б просто комунальників. Але все марно. Вже навіть відома телефонна лінія 1562 і та не працює. У нас лучше и не знаем, когда будет, какой пятилет. Ну, вот воды нету, поотключают, говорят, каждый день воду отключают, холодную, да, горячую. Да. А чего, что вода идет, льется, только с того, что мы звоним. И что? А куда вы звоните? Ну, на это, на 15, как оно, господи. Ну, вообще, женщина, я 62, была, знакомая, она звонила, да, в этот, да, водопровод, да, или куда-то, да, по поводу воды. Никто, да, не берет трубки. Да, жизнь наша хорошо. Я не могу им дозвониться. А, вы звонили, да? Да. А в какую службу вы звонили? 1562. А на сусідній вулиці Рабкорівській, де сталася аварія, жодна ремонтна бригада так і не приїхала. Ольга Сітковська, Дмитро Шаталов, вечірні новини. І далі до нашого ефіру долучається політична експертка Олена Бугло. Пані Олено, я вітаю вас. Добрий вечір. Як вважаєте, чи потрібно переглянути міській владі свої підходи до роботи, зокрема, замість іміджевих проєктів, використовувати ці кошти для вирішення нагальних проблем пересічних жителів міста? Ну, звісно, є така проблема, вона не з сьогоднішнього дня, да, як говорив класик, в нас є завжди парадні під'їзди, да, і в нас є чорний під'їзд, чорний вхід, де не все так гарно. Так сталося і в нас в Харкові, да, в нас є такі, скажімо так, парадні квартали, парадні під'їзди, парадні вулиці, парадні парки, де в нас все добре, все красиво, де ми все показуємо іншим людям, гостям нашого міста, які приїжджають. А також у нас є такі райони, такі квартали в нас є, де давно вже не ступала нога жодного комунальника, жодного можновладця. Вони намагаються туди не приїжджати, тому що навіть зустрічатися з людьми, які там живуть, це страхіття, де вони живуть, бо там можуть бути напівзруйновані стіни, дорог майже може бути взагалі не бути. Тому, звісно, влада намагається туди не їздити, взагалі не зустрічатися з тими людьми і не обіцяти їм нічого. Звісно, підходи мають бути змінені. Бо те, що добре працювало ще 10-15 років тому, воно вже зараз працювати не буде.
мають бути залучені міжнародні інвестиції. Я знаю, що європейські банки давно вже готові надати свої програми для реконструкції і теплових мереж, і водопостачання, таке інше, бо це дуже великі інвестиції. Але, на жаль, в нас кожного року не одні вибори, так інші, і влада намагається все кинути на іміджеві проєкти, да, як то кажуть, дати людям більш видовищ, але а вже потім намагатися вирішити комунальні проблеми. Але люди після парків, після красивих вулиць повертаються до своїх домівок, де може бути холодно, де може не бути неділя, тижнями не бути гарячої води або навіть холодної. Тому, звісно, люди все одно будуть вже на виборчих дільницях думати зовсім про інше. Не про парк вони будуть думати, не про зоопарк вони будуть думати, а не будуть думати про те, що в них при таких великих комунальних тарифах, як і в нас, вони не відповідають дійсності. В нас в квартирах холодно, в нас не завжди може бути регулярне водопостачання або там на 2-3 дні його переривати. Тому, звісно, це велика проблема, і підходи мають бути вирішені, мають бути розроблені міські програми для цього, як я вже сказала, для вирішення цієї системної проблеми, бо вона дуже велика і дуже нагальна. З кожним роком вона все нагальніше. Пані Олено, я дякую вам за розмову, тримаємо зв'язок, гарного вам вечора. Нашим глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нашою студією була політична експертка Олена Бугло.